Зараз учні наукового гуртка з домедичної допомоги на курсі екстреної меддопомоги медичного університету показують основи серцево-легеневої реанімації. Назар Небесний навчився робити напрямий масаж серця на манекені та розпізнавати, чи потрібна допомога людині. Якщо ж ви бачите, що людина лежить, не підходіть до неї, спочатку оцініть, чи є якась небезпека. Якщо ж її немає, то підійдіть і питайте людину, чи їй потрібна допомога. Якщо ж вона не відповідає, то можна біля вух два рази похлопати. Якщо ж також немає реакції, то натиснути на больові точки. Тоді ми дзвонимо в швидку і перевіряємо дихання. Якщо ж там менше 1-2 дихів, то дзвонимо вже в швидку і робимо непрямий масаж серця. Студентка медуніверситету Мар'яна Качур показує, як надати допомогу при переломі ноги до приїзду швидкої. Ми розказуємо, що таке перелом, як вони класифікуються, хоча б, щоб вони знали, що вони є відкриті і закриті, ознаки самі основні, щоб вони могли відрізнити, і правильно, як надати допомогу людині, щоб зменшити біль. На локації допомоги при асфіксії учні вчаться робити прийоми Геймліха. Ми допомагаємо нашому постраждалому звільнити дихальні шляхи, щоб він далі продовжував нормально дихати. Це може статися навіть в них в столовій, коли вони будуть говорити один з одним і поперхнутися навіть тим самим хлібом під час обіду. Також учасників марафону навчили, як зупиняти артеріальну кровотечу гумовим джгутом Есмарха. Дев'ятикласників навчали 5 учасників гуртка з домедичної допомоги. Ми хочемо, щоб діти навчилися щось робити таке негайне, і невідкладні такі заходи подемонструвати до приїзду швидкої. Бо дуже часто швидка приїжджає і, на жаль, може бути найгірший варіант. Після навчання учні і вчителі отримують сертифікат, каже методист Лариса Козловська. Ті учні, які пройшли навчання, вони фактично виступають тренерами для інших школярів 9 класів навчального закладу. Що стосується вчителів, вони організовують поїздки з дітьми, і власне цей сертифікат дає їм можливість проводити ці екскурсії, не залучаючи ще медичного працівника. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини.